як заходять на ворожі позиції і там закріплюються, показали бійці окремої 3-ї штурмової бригади. Вони нищать ворога на Бахмутському напрямку. Як штурмують ворожі бліндажі, дивіться далі. Давай. Я прокинул, слышь? Ну, треба прокидать. Минус, я думаю. Минус? Почему? Люд, не прокидывай. Дай пожежу. Не, чекай. Гармата? Да. Ще одну кидай. Оп. Горить, да? Хуй. Пригни туди в окоп. Давай, контроль вверх, я контролю туди. Фонарь, фонарь. Горить щось. Опіда. Гармата! Е, назад! Все? Все? На Росії знову гучно. Цього разу бавовна розквітла в Білгороді. Вже двічі за день губернатор області повідомляє про збиття дронів за містом. Водночас місцеві в телеграм-каналах публікують фото та відео понівеченої багатоповерхівки та автомобіля. Іранські шахеди уже не зовсім іранські. Росіяни почали виготовляти власні версії цих дронів-камікадзе. Британські аналітики дослідили уламки двох безпілотників, збитих у липні цього року. З'ясували, що начинням вони значно відрізняються від мопедів іранського виробництва, хоча зовні дуже схожі. Всередині були електронні модулі, які Московія використовує для власних розвідувальних БПЛА, а ще купа іноземних складників. Детальніше про плани ворога у сюжеті Лідії Середюк. Одна із численних ночей, коли московити запустили по Україні дрони камікадзе, відомі як шахеди. Їх маркували назвою «Герань-2», аби приховати, що насправді ці безпілотники постачає Росії така сама країна-терористка – Іран. Але тепер, схоже, не доведеться шифрувати ці літаючі мопеди, бо їх уже виготовляють у Московії. Збілі шахед 136-й. От його двигатель. Аналітики незалежної британської дослідницької групи вивчили уламки збитих шахедів минулого місяця і поділилися цікавою інформацією. Зовні дрони ідентичні до іранських, а от начинка геть інша. У російській версії мопеда є електронні модулі, якими московити комплектують свої розвідувальні БПЛА. Але не всі компоненти, за даними дослідників, виготовлені росіянами. Майже повністю дрон складається з іноземних деталей. Близько сотні елементів зробили 22 компанії із 7 країн, зокрема і з Арефії. Безпілотник містить деталі Made in Russia і фірм, головні офіси яких у Китаї, Швейцарії та США. 12 проаналізованих компонентів випущені вже після початку повномасштабного вторгнення в Україну.
перші партії цих безпілотників з Ірану росіяни отримали влітку торік і відтоді зуміли налагодити постачання та ще й організувати побудову заводу. Карлик Путін доручив наростити виробництво вітчизняній компанії «Ростех». За даними американської розвідки, завод, де імовірно складатимуть дрони, будують у Татарстані. На території так званої спеціальної економічної зони «Алабуга». Початкові етапи будівництва потрапили у поле зору супутникових знімків. Ця світлина зроблена у квітні цього року. Старт роботи заводу прогнозують на наступний рік, і це дасть можливість масово виготовляти шахеди. Аналітики зазначають, для створення власного комплектовання до цих дронів Росія поки що не має технічних можливостей. Однак попри санкції, таки знаходить способи отримувати імпортні деталі. Майже 2000 шахедів ворог випустив по Україні від початку повномасштабного вторгнення. І, вочевидь, зупинятися не планує. Але застосування не лише російських дронів набрало обертів під час повномасштабної війни. А ще розширилися масштаби ураження. Почастішали візити невідомих безпілотників до Москви і на окуповані українські території. Таке впечатлення, що може печально бути. Лідія Середюк, «5 канал». Незвичні котельні забезпечуватимуть теплом харків'ян наступного опалювального сезону. Вони збираються, наче конструктор, за модульно-блочною системою. Комунальники заздалегідь намагаються зробити систему опалення децентралізованою, щоб у разі ворожих обстрілів одного району не потерпали без тепла інші. А зруйновані котельні можна було швидко полагодити. Нову техніку побачила наша Оксана Нечепаренко. Ця магістральна камера забезпечує теплом половину Харкова. Напередодні опалювального сезону її повністю реконструюють. Пошкоджень від російських обстрілів на цій ділянці немає, та механізми тут встановлені майже півстоліття тому. Тепер їх замінять на сучасні електронні системи. Це виконується заміна засувки діаметром 800. Вона з електроприводом виконується. Вони скоріше перекриваються, скоріше відкриваються. На випадок, якщо десь є витоки у нас у магістралі, з'явилися, треба швидко перекрити. Для цього вони встановлюються нові, модернізовані. Реконструкцію теплової магістральної камери планують завершити у вересні. Але містяни, які пережили чимало ворожих обстрілів, про всяк випадок готуються до можливих блекаутів. Розраховують на обігрівачі, буржуйки з дровами чи власну витривалість. Ми готові були, ми думали, що цю не переживемо. Прошло, так? Переживемо, я думаю, переживемо. Тут сильно стріляли, ми живемо в частному домі у сина. В прошлом году еще установили буржуйку. Вот это мы и готовимся до следующей зимы. Поди знай, что будет. Ну, конечно, лампа керосиновая. Керосина я закупила. Кондиционер, дудчики какие-то. Обогреватели есть тоже. Когда было сильно холодно, мы могли уезжать к родителям. Дом, у них печка. Минулої зими у Харкові через блекаути теплову систему перезапускали 8 разів. Аби ворог не залишив містян без тепла наступної зими, комунальники децентралізують систему опалення за допомогою блочно-модульних котелень. Маючи одну велику котельню і підключених до неї умовних 100 житлових будинків, у разі якихось проблем, там приліт чи якась інша поломка, усі будинки будуть без опалення. Якщо ми роздробили ці будинки на 2, 3, 4 блочно-модульні котельні, тобто по 30, допустимо, будинків, то вірогідність того, що зразу на 3-4 котельнях щось станеться одночасно, майже нульова. Перевага таких об'єктів у швидкості монтажу. Вони збираються, наче конструктор, протягом 2 місяців. Для порівняння, реконструкція старих котелень може тривати півроку. Вони приходять майже у зборі, в окремих блоках. Залишається для їх монтажу лише вибрати поверхню або залити фундамент. Та з 3-4 блоків зібрати докупи. І ми маємо працездатну
котельню. Тепловики кажуть, блочно-модульні котельні потужні, можуть забезпечувати опаленням цілі мікрорайони з багатоповерхівками, лікарнею, школою та дитсадочком. І здатні працювати навіть у блекаут. Ми невеликим генератором 20-30 кВт потужності можемо навіть у блекаути забезпечувати послугою з опалення.